На обліку служби у справах дітей Запорізької міської ради перебуває понад 1500 осіб. Серед них 600 опинились у складних життєвих обставинах. Скористатись відділенням термінового влаштування зможуть ті, хто став жертвами домашнього насильства чи взагалі залишився без батьків чи інших опікунів. Заклад розташований на базі Центру соціальної підтримки «Затишна домівка» і розрахований на малечу віком від 2 до 18 років. Вони зможуть перебувати тут протягом 9 місяців. Час обмежений. 9 місяців – це можливо тільки в випадку, коли таке затягування процесу позбавлення батьківських прав. Якщо батьки обовтаються від того, що ми забрали дітей, зроблять усі умови, виправляться, дитина потрапляє до родини, звичайно, під наш контроль, але вона потрапляє до родини. Там, де йде затягування позбавлення батьківських прав, звичайно, дитина тут перебуває, це 9 місяців, потім вона може потрапити до прийомної родини, дитячого будинку сімейного типу. Наразі у закладі триває перший етап ремонтних робіт. Замінюють вікна, оновлюють покрівлю та фасад. На даний момент, як ви бачите, в такому стані, вже тут вже нежилое, воно було нежилое, мабуть, вже з півгода або рік. Розрушені старі вікна, що потріскана штукатурка, відвалившийся весь потолок, покраска. Запланированы работы, замена оконных блоков, дальше мы делим утепление фасада, ремонт всех крыльца входного. Загалом у новому відділенні мають зробити усі необхідні комфортні умови для перебування дітей. Зокрема, планується створення ігрових та навчальних кімнат, місць для занять із логопедом та психологом, спортивні та актові зали. За умов стабільного фінансування відкрити заклад планують вже у наступному році.